Це город Ярослава Павлюка, села Вістря. Такий вигляд він мав торік. Чоловік каже, під водою була кукурудза. В хаті були підтоплені 3 кімнати. Наразі відремонтував 2 з них. Компенсації 20 тисяч гривень не вистачило. Скільки обійшовся ремонт, каже, не пам'ятає. Хата відкрита повністю, ніде не можна нічого зробити. Моменти цю хату ще треба робити. Тут зробили, але все одно серість така, що капець. Сюди лінолеум купили, туди купили в ті кімнати. А це все тут ковити. Це ще не висохло. Оце треба заливати. А це будинок сім'ї Піцьківих з Коробця. Торік ця сім'я більше місяця мешкала в покинутій школі, бо в хаті була вода, каже Марія Піцьків. Розповідає, будинок після підтоплень не висохнув досі. У нас меблі пропали чисто. Ми вже, якщо б і прийшла ще друга вода, ми вже їх ніяк відносити не будемо. Воно не закривається. Воно не закривається. Це все от. Бачите? А взяти з цієї щось, навіть хустку, щоб взяти звідси одежу і одітися, то нема права. Якщо ти думаєш щось одівати, то треба брати наперед, попрати, довести його до ладу, і тоді можна одіти, вийти в люди. У Вістрі планують насипати дамбу, щоб під час паводку будинки та городи не підтоплювало, розповідає староста Михайло Куриляк. Цю дамбу мали б розміщувати згори від тих вербів, мали б насипати такий вал. Он десь сюди. Наразі кажуть, що поки що не роблять, тому що велика ще вода, то це має все висохнути і тоді будуть починати роботи, обіцяють. Заступниця голови Коропецької громади Світлана Дрозд каже, проєкт дамби працівники управління водних ресурсів розробили в 2019 році. Ми оголосили тендер як Коропецька селищна рада, до якої вже належить Вістря, але з'ясувалося, що потрібне коригування по роботах, оскільки і зросли ціни, і збільшився об'єм робіт через те, що час пройшов, наслідок чого ми зняли з тендеру. Зараз ми очікуємо експертного звіту по новому, оновленому кошторису, скоригованому. Тоді знову буде оголошено тендер і будемо очікувати виконавця робіт і фактичного виконання робіт. Залишається відкритим питання Коробця. І тут найбільше людей страждають від підтоплення. І немає можливості будувати дамбу, бо неможливо втілити такий проект, який би захистив місце впадіння річки Коропець-Дністер. Кошти на дамбу виділили з обласного бюджету, каже заступник голови облдержадміністрації Володимир Важинський. Вартість робіт згідно даного проєкту становить 1 мільйон 73 тисячі гривень. Проєктом передбачено будівництво дамби довжиною 120 метрів. Чи можуть бути підтоплення на Монастирищині цьогоріч, розповіла синоптикиня обласного гідрометцентру Василина Перекотій. Дощовий паводок у Дністрі спостерігається в тих випадках, коли в Карпатському регіоні випадають значні дощі, тоді ці дощі наповнюють праві притоки Дністра, відповідно, і наповнюється сам Дністер. Наші гідроспостерігачі вимірюють щоденно рівень води на 8 ранку, і цей рівень на сьогодні становить 273 сантиметри. Небезпечний рівень становить 6,5 метрів. Діана Ярошенко, Леся Продоус, Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.